вона буде від Мазепи до проспекту Перемоги двостороння, і вона є двостороння зараз. І ділянка від проспекту Перемоги до Коцюбинського буде двостороння. А ділянка від ДФС, ну, щоб не казати, щоб від князя Чорного, тюрми, щоб не казати, від князя Чорного до Коцюбинського через перехрестя Магістратської, буде одностороння саме в напрямку зворотньому. Вона буде від князя Чорного до Коцюбинського. Одностороння. Ось. Ну, час покаже, ну, ми думаємо, що воно, ну, теоретично, якщо на князя Чорного ремісниче було б коло у нас, ремісниче мала б двостороннє, це було б круто, двостороннє, але нема місця для перехрестя.